Вітаю вас. 21 грудня на календарі. Про найважливіші новини четверга розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску цього дня. Останнє засідання. Ухвалені рішення депутатів обласної ради. Сесія міської ради. Чи скоротять першого заступника мера Ужгорода? Пропускна спроможність на кордоні. Як працюватимуть КПП на свята? Рішення Феміди. Суд проти Мукачівського соцзахисту. Подарунки для онкохворих. Візит Миколая у Закарпатську обласну дитячу лікарню. Низку важливих рішень прийняли закарпатські обласні депутати. Сьогодні, 21 грудня, під час другого пленарного засідання 9-ї сесії, ухвалили рішення про програму фінансової підтримки комунально-експлуатаційного автотранспортного господарств, програму розвитку інформаційної галузі та фінансового забезпечення розвитку транскордонної співпраці. Серед питань порядку денного і бюджету області на 2018 рік. Тему продовжать мої колеги. 12 грудня 2017 року від кульового поранення загинув наш земляк Тарінського району, 24-річний Кушнір Михайло Васильович. У ніч на понеділок 18 грудня поблизу Зайцева на Донеччині загинув 30-річний Тимофій Гемшин з Ракова та 37-річний Андрій Сливка. Хвилиною мовчання вшанували депутати обласної ради героїв, які цими днями загинули на сході України. Тільки після того розпочали останнє засідання сесії обласної ради у 2017 році. Зареєструвались та насамперед вислухали представників водного управління, аби ті доповіли про приблизні збитки після історичного паводку, що мав місце цими вихідними. Приблизним аналізом наші ВКП «Ковертівський» проєктна організація перебувала приблизно буде 7 мільйонів, але попередньо оцей потребують першочергові такі невідкладні дії. Для виконання першочергових дій ліквідації розроблено кошторис, сума якого близько півмільйона гривень. А після доповіді депутати вступили в дискусію, хто винен, чому такі збитки, чому не попередили. Це просто проста елементарна бездіяльність влади. Не треба робити аналізу. Це коли 300 будинків підтоплено є у Вінківці, коли там є малі діти, коли там є старі, коли не можна доїхати туди. Нам показують просто фотографію звіта, де розкладені в один або в два рядки якісь незрозумілі мішочки. Якщо не закладені гроші в бюджеті, хто вам їх дасть? Сьогодні єдина надія отримати кошти – це з резервного фонду і погавити всі дарми, які були порвані, і іншого виходу немає. У свою чергу водник каже, зробили все можливе, однак не фінансування протипаводкової програми, ігнорування проєктів, розроблених в рамках програми, не дозволили попередити паводок. Тож депутати вирішили направити звернення у Верховну Раду із проханням відновити протипаводкову програму ТИСа. Згодом взялися розглядати депутатські запити. Колеги депутати, закон про місцеве самоврядування, стаття 47 пункт 10, чітко говорить про те, що рішення комісії, висновки рекомендацій, да, приймаються більшістю від складу. Просимо звернути увагу на це в роботі комісії. Приступили до порядку денного, затвердили програму підтримки творів місцевих авторів, фінансового забезпечення розвитку транскордонної програми, прийняли кілька кадрових рішень, а також низку медичних програм. Бюджет у секторі охорони здоров'я в нашій області, то абсолютна цифра трохи більша. Але по зв'язку з тим, що є певне збільшення заробітної плати, є податки на заробітну плату, здорожчання енергоносіїв, то видатки на охорону здоров'я, чисто на ці речі, вони значно збільшилися. Отже, прямі видатки на хворого, на жаль, ми повинні констатувати, що вони зменшаться. Також депутати направили звернення до Кабміну щодо виконання програм централізованого забезпечення кохлеарними імплантантами, аби на наступний рік передбачити кошти для виконання програми. Ну а згодом приступили до чи не найважливішого питання порядку денного – затвердження бюджету. І вперше за багато років, безперечно та одноголосно, депутати затвердили головну скарбницю області. Якщо чесно говорити, бюджет буде складним на наступний рік. Ми дуже мало заклали коштів на капітальні видатки. І в основному капітальні видатки, які будуть реалізовуватися з бюджету, який був сьогодні прийнятий, це вже дофінансування того, що почали робити у цьому році. Майже 7 мільярдів гривень зведеного бюджету.
Якщо в минулому році цифра вільних лишків складала 50 мільйонів, то цьогоріч голова ради каже, прогноз – 25 мільйонів. Прогнозований бюджет загальний – 7 мільярдів. Однак бюджет поступово коригуватиметься, тож варто сподіватися, все задумане буде реалізовано. Ну, а, власне, планують депутати обласної ради виплату зарплат бюджетникам, виконання обласних програм та інше. Ми бюджет прийняли. Вільні лишки будуть розглядатися у березні місяці. От подивимося, що залишилося з обласного бюджету в цьому році, але прогнозується надзвичайно мала цифра. Цього ж дня в Ужгороді відбулася і сесія міської ради, де говорили про скорочення посади першого заступника міського голови. Все ж на ухваленні відповідного рішення не вистачило голосів. Більше про зміни, за які проголосували міські депутати на засіданні, розкажуть мої колеги. Корупціонери-хабарники руйнують державу. Мер Андріїв – звільнини, кришуй корупціонера Цапа. З такими гучними гаслами чоловіки у військовій формі заявилися на сесію Ужгородської міської ради. Вони просять проголосувати за звільнення Іштвана Цапа із посади першого заступника міського голови, якого, нагадуємо, прокуратура звинувачує у корупційних справах, пов'язаних із виділенням землі. Я хотів би вас всіх звернутися до вас, депутати, щоб ви почали очищення нашого депутатського корпусу, нашого Ужгорода. Якщо ви зараз не проголосуєте за його зняття, це виходить, що ви практично його кришуєте і ви розділяєте всі його корупційні дії. Це питання дійсно за регламентом мали розглядати депутати, однак вони його провалили. 11 за, рішення не ухвалене. За 11 рішення не прийнято. За словами міського голови, за рішенням суду Іштван Цап відсторонений від своїх обов'язків, а останній місяць на лікарняному. Заробітну плату не отримує. Попередні рази він був відстороненням за рішенням суду, в зв'язку з тим, що з тих чи інших причин рішення суду не відбувалося, тому нове рішення про відсторонення від посади прийнято не було, так як старе рішення вже термін закінчився, а нового ще не було. Значить, в даний момент він знаходиться на лікарняному. Доволі спокійно пройшло голосування за збереження зелених зон. Йдеться про так звану кірпічку, вулицю Можайського та сквер імені Богдана Хмельницького. Депутати проголосували за припинення дії договорів підприємствам «Ужгородмаркет» та ТОВ «Підлипники». Два роки тому я був учасником судового розгляду, де от такий орендар, виявляється, не отримав листа з мерії, бо клерк його забув надіслати. І це було підставлено судового позову. Щоб ми себе убезпечили просто, дати протокольне доручення департаменту, надіслати ці листи. На підвищених тонах, однак, міська рада виділила 1,5 мільйона гривень на придбання нових службових автомобілів. Хоч цю ініціативу підтримують не всі депутати. Першочергово там був проєкт рішення, що 1,5 мільйона на одну машину. Я особисто за це не голосував, але на це можна дивитися по-різному. Ну, по-перше, взагалі, машина, яка зараз на балансі міської ради, вона зношена, вона 17 років, і, можливо, 40 тисяч, 50 тисяч доларів – це для авто представницького класу, це нормальна десь ціна. Я, наприклад, вважаю, що голосувати 1,5 мільйона для машини в той момент, коли співфінансування для ОСББ підняли на 20%, це якось неправильно і неетично. Мер пояснює, наявні автівки зношені. Щороку тільки на їхній ремонт іде понад 200 тисяч гривень. Їх планують продати на аукціоні, де закупівлі нових оголосять тендер. Воно буде доступне в мережі і всі будуть змогу, хто займається транспортними засобами, будуть мати змогу прийняти участь і продати свої транспортні засоби. Під кінець сесії депутати приймають бюджет на 2018 рік. Наразі він складає 1,282 мільйони гривень. Із них понад 400 мільйонів підуть на освіту, понад 200 – на медицину. Окрім того, вже у наступному році будуть прийняті зміни до бюджету, за якими буде вирішено долю неосвоєних коштів за цей 2017 рік. У Берегові на останньому цього року засіданні виконкому схвалили бюджет міста на 2018 рік. Засідання розпочали зі скорботної хвилини мовчання за загиблими у зоні АТО закарпатцями. Відтак, члени виконкому підтримали проект міського бюджету на 2018 рік у сумі 254 мільйони 612 тисяч гривень. Також схвалили програми економічного, соціального та інноваційного розвитку міста на 2018 рік. У цьому ракурсі було зазначено, що за 9 місяців Берегово отримало 13,5 мільйонів доларів інвестицій. Окрім цього, традиційно розглянуті питання соціальної сфери, містобудування та архітектури.
Прем'єр доручив розібратися із чергами фур на кордоні на Закарпатті і вивчити можливості запровадження в області зеленого тарифу для сміттєпереробки. Ці питання підняв голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль на селекторній нараді, що відбулася у вівторок під головуванням прем'єр-міністра України за участі членів Кабміну та керівників облдержадміністрацій. Першочергово на зустрічі обговорювали, як подолати наслідки негоди у різних областях України. Насамкінець із обох питань Володимир Гройсман дав доручення профільним міністерствам розібратися і запропонувати шляхи вирішення. На новорічні свята всі КПП Закарпаття працюватимуть у посиленому режимі. Охоронці кордону обіцяють збільшити пропускну спроможність щонайменше вдвічі. Туристичні автобуси пускатимуть через Смугуруху для громадян ЄС та навіть через вантажний термінал. А із 25 грудня у разі необхідності задіюватимуть для пропуску пасажирських і туристичних автобусів навіть вантажний пункт пропуску. Більше інформації в сюжеті. Уже за кілька днів закарпатські прикордонники очікують на значне збільшення пасажиропотоку через міжнародні пункти пропуску. Йдеться не тільки про автомобільні, пішохідні та залізничні сполучення. Якщо в двох останніх напрямках ситуація порівняно спокійна, то автомобільні пункти пропуску без черг, які стали на кордоні вже звичним явищем, не обійдуться. Чопський та Мукачівський прикордонні загони вживають заходів для якомога швидшого оформлення громадян, які на зимові свята виїжджатимуть за кордон. В пункті пропуску Ужгород зі словацькими колегами було проведено чотирьохсторонню зустріч, в якій участвували також представники митниці, на які обговорювалося питання безпосереднього пропуску організованих груп, які будуть слідувати як на в'їзд в Україну, так і на виїзд з України туристичних груп. Спільним рішенням ми дійшли до висновку, що автобуси туристичні, які будуть слідувати з метою там оздоровлення, з метою туризму, з метою там іншими питаннями, вплоть до того, що по вантажному напряму ми будемо запускати. Під час брифінгу також йшлося про підсумки оперативно-службової діяльності прикордонних загонів за рік. Прикордонники проводили роботу з виявлення незаконної міграції тютюнових виробів, а також наркотичних речовин і зброї. З метою протидії наявним загрозам та вирішенням вищевказаних проблем прикордонним загоном вживались заходи. Перше, щодо нелегальної міграції. Проведено ряд цільових заходів із суміжною стороною та правоохоронними органами, в результаті чого активність нелегальної міграції знизилась 3 рази. Значить, за звітний період 2017 року Мукачівським прикордонним загоном у 43 випадках затримано 99 нелегальних мігрантів. Згадали й про безвізовий режим, який запрацював із країнами ЄС цього року. За ці півроку закарпатські прикордонники впоралися зі всіма поставленими завданнями. Зокрема, через закарпатські пункти пропуску пасажирський потік після введення безвізового режиму значно збільшився. Однак були випадки відмови у перетині кордону. Спочатку, скажімо так, запровадження проблемних питань щодо громадян України під час перетину державного кордону в пунктах пропуска взагалі були відсутні. Було не пропущено близько 12 осіб на ділянці Чопського прикордонного загону, і то лише це ті особи, які попередньо перебували в країнах Європейського Союзу та під час попереднього перебування якимось чином порушували законодавство України, тобто несплата з Європейського Союзу. Згідно з прогнозами прикордонників, охочих перетнути державний кордон, починаючи з 25 грудня, збільшиться щонайменше удвічі. Саме тому системна спроможність пунктів пропуску по мірі можливостей буде також збільшена. Далі про наслідки останнього паводку. У Вонігові на Тячівщині річка Теребля змінила русло і тече городами людей. Загалом у районі внаслідок паводка підтоплено 138 дворогосподарств, зруйнований дерев'яний автомобільний міст у селі Красна, але найбільше шкоди у Вонігові. У цьому населеному пункті річка Теребля під час повені минулого року зруйнувало близько 150 метрів дамби, яка захищала цей населений пункт. А після того, як рівні води у річці знизилися, все вщухло, про дамбу забули, а зараз вода розмила ще близько 200 метрів і просто зробила собі нове русло на городах людей. Загалом підтоплено 110 дворогосподарств у селі. Щойно рівень води знизиться, тоді водники і застосовуватимуть спецтехніку для відбивання річки брустером, зазначив начальник Тячівського районного відділу УДСНС України у Закарпатській області Михайло Горбан.
Наступного року на Закарпатті ремонтуватимуть дві траси. Про це інформував «Укравтодор». Основну увагу наступного року планують приділити в області дорозі на ділянках від Ужгорода у бік Мукачева та від перевалу до Сваляви. Також у планах відновлення покриття на дорозі Чоп-Велика Добронь, що дозволить скоротити шлях від Києва до КПП Соломоново на українсько-угорському кордоні та розвантажити дорогу у напрямку Ужгород-Мукачево. Інтенсивність руху на трасі Київ-Чоп у межах області становить 22 тисячі одиниць транспорту за добу. І в сніг, і в мороз на Закарпатті кладуть асфальт навіть узимку. Відео, зняте на Тячівщині, оприлюднили у мережі Фейсбук. Дорогу Угля, Мала Угелька асфальтували при температурі мінус 3 градуси, незважаючи на те, що у той період, як видно на відео, падав сніг. Закарпатець за кермом мікроавтобуса на Прикарпатті смертельно травмував дитину на тротуарі і покалічив її маму. Трагічна аварія, у якій загинула 4-річна дівчинка, а її мати тяжко травмована, сталася вчора, 20 грудня, близько 13-ї години по вулиці Свободи у центральній частині міста Яремча, що на Івано-Франківщині. За попередніми даними, встановлено, що за кермом автомобіля «Форд Транзит» перебував 42-річний мешканець Закарпатської області. Рухаючись у напрямку села Миколичин, він не впорався із керуванням, виїхав на тротуар, де допустив наїзд на пішоходів. Очевидці стверджують, що транспортний засіб рухався на невисокій швидкості, приблизно 40-50 км на годину. Такі ж пояснення надавав і водій, який був тверезим. Однак причину виїзду із проїжджої частини на тротуар він пояснити правоохоронцям не зміг. У Виноградові автівка збила жінку, що переходила дорогу по зебрі. Аварія сталася сьогодні на вулиці Івана Франка. Водій автомобіля не встиг вчасно загальмувати і збив жінку, яка переходила дорогу на пішохідному переході. У результаті ДТП жінка отримала травми. На місце події приїхала швидка, яка їй надала першу медичну допомогу потерпілій. Пішоходи, пам'ятайте, перед тим, як перейти дорогу, навіть на зебрі, переконайтеся, що автівка зупинилася, аби вас пропустити. Водій зобов'язаний зупинитися і вас пропустити, але ні один штраф за порушення ПДР не зрівняється із ціною вашого життя, за яке перш за все відповідаєте ви самі. Мукачевець подав у суд на соцзахист і виграв його. У міськрайонному суді відбулося слухання справи за позовом Міхаліна Володимира проти працівника управління праці та соціального захисту населення. Чоловіку відмовили у субсидії. Такі дії він оскаржив, тому що вважав їх неправомірними. Яким чином чоловіку вдалося добитися прихильності Феміди, розкаже Євгеній Пасічник. Шлях до отримання субсидії для пана Володимира, переселенця зі Сходу, виявився нелегким. Різноманітні запити, звернення і судові позови. Саме такі перепони довелося долати чоловіку. За допомогою він звернувся до Мукачівського управління праці та соціального захисту населення. На стачення субсидії мені було відказано, потім я там віддавав рішення. Кстати говоря, на жалобу от 5 декабря прошлого года городскому голове ответ мы не получим. Ответ не получим по настоящее время. Городской голова не удосужил меня ответом. Чоловік вважає такі дії щодо нього неправомірними. Пільги йому стверджує необхідні, адже він пенсійного віку. У СЗН города Мукачева видит свою задачу в том, чтобы довести меня и мою семью сначала до нищеты, чтобы я стал абсолютно нищим, а потом они мне окажут помощь. Уважаемый, я считаю, что это неправильно. Я добросовестно 46 лет отработал на благо нашего государства. Я 46 лет платил налоги в бюджет. Я полагаю, что я заслужил себе право получить что-то от государства, когда мне плохо. Працівники управління праці та соціального захисту населення в свою чергу мають власне бачення ситуації. Просить відмовити в задоволенні даного позову, як безпідставне. Всі доводи та міркування викладені у запереченні. Просимо це врахувати в нарадчій кімнаті при винесенні судового рішення. Суддя заслухав сторони, оголосив перерву, видалився до нарадчої кімнати і вже за годину виніс рішення. Адміністративний позов задоволити, визнати незаконним, скасувати рішення прийняття праці соціального захисту населення виконавчого органу Мукачівської міської ради щодо відмови Михайла Володимировича Гавриловича у призначенні державної субсидії. Позивач рішення Мукачівського міськрайонного суду задоволений. Каже, в Україні закони ще ніхто не скасовував. Суд задовільнив заяву позивача Міхаліна про виплату йому субсидії з моменту подачі звернення до управління праці та соціального захисту населення у вересні 2016 року.
Я считаю, что по этому делу я сегодня изложил все доказательства. Судья меня услышал, вынес решение в мою пользу. Апеллировать некуда и не на чем, я бы сказал. Прийшли підтримати пана Володимира і активісти, які кажуть, міські чиновники мають керуватися виключно чинним законодавством, а не приймати рішення на власний розсуд. Вже все рішається на рівні телефонних дзвінків і телефонного права. Насправді свій не свій, розділили громаду, да? Свій не свій. Тому дамо субсидію, а тому не дамо. Якщо ви чиновники і позиціонуєте себе як чиновники досвідчені, грамотні, які взагалі, у них же взагалі нема помилок. Почитайте їх Фейсбук, подивіться їх виступи, у них помилок взагалі не буває. Взагалі вони просто ідеальні. І ці ідеальні сьогодні під час засідання не змогли обґрунтувати, чому саме людині відмовили. Тож чергова перемога у суді над мукачівськими чиновниками ще раз доводить, що за свої права варто боротися. Львівський суд остаточно закріпив вулиці Бандери та Шухевича у Мукачеві. Як повідомляє прес-служба Закарпатської ОДА, ніхто із представників міськради на суд не з'явився. Зрештою, Львівський апеляційний адміністративний суд своєю ухвалою залишив без задоволення апеляційну скаргу Мукачівської міськради на постанову Мукачівського міськрайонного суду від 7 вересня цього року про перейменування вулиць. Нагадаємо, що у квітні 2016 року Геннадій Москаль у рамках закону про декомунізацію перейменував у Мукачеві вулиці Ярослава Галана та Івана Туряниці на вулиці Героїв України Степана Бандери та Романа Шухевича. У липні цього року Мукачівська міськрада перейменувала декомунізовані вулиці, давши їм назви Любомира Гузара та Андрея Шептицького, а також присвоїла відгалудженню вулиці Трудової назву «Тупик Геннадія Москаля». Геннадій Москаль своєю чергою звернувся з адміністративним позовом до суду, який скасував рішення міськради, і тепер це рішення набуло законної сили. І про приємні події далі йтиме мова. Святий Миколай завітав в онкологічне відділення обласної дитячої лікарні. Важкохворим дітям вручили солодкі подарунки та привітали зі святом. Як пройшла акція? Детальніше у сюжеті. Святий Миколай не оминув важкохворих дітей, які поклали свої чобітки на вікно онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Мені подобається. Просто приємно, як жити, коли домашня обстановка, то ти думаєш добре, що... Важкохворі діти потребують особливої уваги, тим більше на свята, адже всі б хотіли зустрічати Миколая у сімейному затишку. Діткам в цьому відділенні потрібна допомога і увага на протязі всього року, але, на жаль, вона приходить тільки під свята або під якісь дати. Але ми вдячні людям багатьом, які проявляють доброзичливість, проявляють благодійне бажання допомогти або підтримати дітей, ну, тому що для них, для більшості з них це дуже важкий час і для батьків, і безумовно підтримка вона потрібна і вона доречна. Вручили солодкі подарунки та привітали діток зі святом представники Мукачівської організації політичної партії «Наш край». Миколайчики, як я хотів би назвати, це є дуже маленький мізер того, що люди повинні віддавати цим дітям. Діти повинні жити здоровими, рости на радість своїх батьків і розуміти, що суспільство, тим більше наше українське, за них турбується. Організатори акції запевнили, це не останній візит до онкогематологічного відділення ОДЛ. Традицію допомагати хворим дітям продовжуватимуть надалі і не тільки на свята. Закарпатцям вручили сертифікати про вивчення угорської мови. У середу, 20 грудня, в атріумі Закарпатського угорського інституту імені Паренцера Коці II провели урочисте вручення сертифікатів про проходження курсів із вивчення угорської мови. Привітати слухачів прийшли Іштван Грежу, уповноважений уряду Угорщини, Болаш Лоперт, консул Генерального консульства Угорщини у місті Ужгород, Ангела Лукач, консул Угорщини у місті Берегово та ректор інституту. Зазначимо, що такі курси безкоштовні і проводять їх вже не вперше, адже наразі на Закарпатті багато охочих вивчати угорську. Вже із січня почнеться набір нових груп, а зареєструватися цього разу можна буде і в електронній формі. У кінотеатрі «Перемога» вже традиційно пройшов показ фільму для учнів Мукачівщини. Цього разу понад 315 дітей мали змогу переглянути продовження саги «Зоряні війни».
Враженнями ділилися із нашою знімальною групою. Восьмий фільм всесвітньо відомої саги «Зоряні війни. Останні джедаї» цими днями мали змогу переглянути учні Мукачівщини. Виявляється, у нашому краї чимало прихильників Леї Органи, Люка Скайуокера, Кайло Рена, ну і, звичайно ж, Дарта Вейдера. Учні з усього Мукачівського району до новорічно-різдвяних свят отримали в подарунок безкоштовний перегляд фільму. Цього разу на кіносеанс завітали учні Завидівської, Верхньокоропецької та Барбівської загальноосвітніх шкіл Мукачівського району. Зізнаються, що «Зоряні війни. Останні джедаї» чекали з нетерпінням. Що вони літають по космосу і захоплюють планети. Мій улюблений герой Дарт Вейдер. Дивиться фільм «Зоряні війни». Я на ньому була один раз лише, на день народження. Мені це сподобало. Я вже ходив, вроді би, на другу часть, і дуже файно було. Я хочу знову подивитися третю, останню часть. Мій любимий персонаж Скайуокер. Мій любимий суперзлодій Лорд Вейдер. Вчителі також дуже тішаться, що діти мають змогу збагатити свій кругозір і бути в курсі світових кінопрем'єр. Звичайно, що краще, щоб більше було такого проводилося дозвілля, тому що діточки в населених пунктах не мають можливості такий перегляд. Не всі батьки мають змогу проводити діточок. В першу чергу це збагачується інтерес до погляду діточок на навколишній світ, збагачується їх загальний розвиток, так? Я думаю, що це завжди позитивне лише для діточок і для батьків. Традиційний безкоштовний перегляд фільму ініціювали голова Мукачівської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка Володимир Шубець та народний депутат України Василь Петьовка. Далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути увагою у цьому випуску, про корпоратив для наймолодших у наступному сюжеті. Весела музика, радісні голоси дітвори. Із обласного драмтеатру звуки свята доносилися здалека. В залі закладу «Яблуку ніде впасти». Понад 500 дітей тут сьогодні святкують новорічні свята. Поїхали! Організували казкове дійство для дітей своїх працівників керівники підприємства «Ядзакі Україна». Сімейне свято вже стало доброю традицією на підприємстві. Ми намагаємося робити багато соціальних акцій для наших працівників, і це вже щорічна традиція організовувати таке свято для дітей наших працівників. Щороку, вже більше 10 років без перерви, ми проводимо таке свято для дітей. Це і новорічний ранок, і святкова вистава, подарунки, казкові герої і справжня новорічна ніч. Окрім веселої програми, діти мали нагоду взяти участь у майстер-класах, зробити світлини на фоні зимових фотозон. Дуже круто, весело, смішно. Дякую, супер. Дуже було файно. Спасибі ЯДЗАКам. Будили хороводи, танцювали із казковими героями та просто насолоджувалися святом. Згодом діти переглянули виставу «Бременські музиканти». А далі найцікавіше – запалення новорічної красуні разом із Дідом Морозом. Емоції щастя переповнювали дітвору та їх батьків. Учасники кажуть, свято вдалося на славу. Свято сьогоднішнє мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобалось, бо це свято було фантастичне. Класно було. З Новим роком! Повеселилися, згодом отримали солодкі подарунки і вже з нетерпінням чекають чергового свята. Адже знають, свято відбудеться, оскільки це добра традиція на підприємстві ЯДЗАКі. У мене хороший настрій, мені сподобався концерт. Я ще хочу сюди повернутися на другий рік. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні у нас все і вже завтра у програмі «Час» розкажемо про наступне. Святковий велопробіг «Санта Байк Фест 2017». Довгоочікувані зміни, виконані роботи із благоустрою на Рахівщині. Звітна виставка «Творчий звіт митців Пущини». На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. Не перемикайтеся, далі на вас чекає цікава інформація.